Це фото у лісі біля села Ревне зробив лісівник Олег Боднарчук. На ньому видно сліди лап ведмедя. Їх чоловік побачив вперше за понад 30 років роботи. Він просто пересік центральну дорогу з лісу, яка от у ліс. Ходили так, дивилися, щоб більше не було слідів. Згодом хижак переселився у ліс біля Спаського. Власник вуликів у селі Іван Пентелюк вважає, що хижак розбив вулики на його пасіці. І от тут, бачите, є три пазурі, що він зірвав усі доски це все. Я прийшов, і там така долина, і та вся долина, коротше, вся була розтрощена. Шість улів він за чи він ночі побив, чи кого не знаю, шість улів зразу було загинуло. Це просто рами розтрощені, пух і прах, крім того, що одні дротики полишалися. Щоб відлякати тварину, чоловік повісив біля вуликів ганчірки, обмочені керосином, та встановив освітлення, що реагує на рух. Він другий день ще раз прийшов, але розбив тільки один улій, а в другого улія такі видно ж крабанці, що він збивав. Раніше ведмедів вже помічали. Вони потрапляли на фотопастки, що встановлені в лісах області, каже начальник обласного відділу лісового господарства Володимир Пилип'юк. Що ведмеді є, це не є новиною для нас. То, що він так близько біля населених пунктів з'явився, це трішки новиною було. Це, можливо, і більше пов'язано з кормовою базою, що більше є для нього їжі в таких місцях. Наразі людей просять утриматися від прогулянок лісом. Водночас, за словами Пилип'юка, побачивши ведмедя, не потрібно робити різких рухів. Відходити від тварини треба повільно. Дар'я Неметян-Золобін, Роман Палатик, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Буковина.